Далі ж ми говоримо з нашим гостем. На зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю. Дякую, що сьогодні зранку ви з нами. Мій вітання, студія. Сьогодні, зокрема, хотіли поговорити і про тих, хто незаконно намагається перетнути кордон України, про військовозобов'язаних, які намагаються це зробити за відчуттями, принаймні нашої редакції. За цей тиждень трошки більше з'явилося подібних повідомлень. Скільки загалом за тиждень, можливо, більше ми можемо дати інформації, ви фіксували таких спроб незаконного, нелегального перетину кордону військовозобов'язаних? Власне, всі намагаються порушити, чи то вони зобов'язані чи ні, є порушниками кордону. І, на жаль, продовжується щоденно. Щоденно ми фіксуємо спроби в лінії ділянці кордону, пунктів пропуску. Такі ж випадки є і по напрямку, де можна легально перетнути там пропуску, але там порушники, як правило, використовують або ж підробні документи, або в певних особливостях транспортних засобів, або ж намагаються керів Державної прикордонної служби. В той же час більшість спроб все ж таки відбувається на зеленій ділянці кордону. Власне, за останній час, це навіть стосується і 22-го, і 23-го року, більшість таких спроб і більше порушників ми затримуємо на кордоні з Молдовою та Румунією. Не можу сказати, що зараз кількість спроб там різко зросла, але, на жаль, кількість спроб і суттєво не зменшується. В той же час, обираючи для себе незаконний спосіб перетнути кордон, самі порушники наражають себе на небезпеку, на ризик для свого здоров'я, для свого життя. Бо досить часто, навіть попри те, що погодні умови, можна сказати, сприятливі для таких дій, але напрямки кордону, де він проходить через річки або ж важкодоступні гірські місцевості, призводить до того, що люди, на жаль, йдучи на такі необдумані кроки, втрачають своє життя. І найбільше таких випадків, власне, фіксувалося по напрямку кордону, де він проходить по річці Тиса. Зараз, за вашими відчуттями, чи більш винахідливими стають ті, хто намагається так незаконно перетнути кордон? Дивіться, спочатку введення воєнного стану і тих обмежень, які почали діяти на кордоні, то, звісно, що нововведення, які для себе здійснювали порушники, щодо підробок документів, щодо спроб приховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів або ж інші якісь винаходи, вони, звісно, могли дивувати. Зараз це вже така буденність. За останній час, на моїй пам'яті, з такого незвичного, це коли чоловік намагався переплисти річку, по якій проходить кордон, і для цього він обрав для здійснення своєї цілі, обрав також як засіб, який мав би йому допомогти, це і акваскутер, тобто він плив фактично під водою, але періодично винирував для того, щоб набрати повітря. Ну і в цей момент його зафіксували і затримали. Це із таких новинок, які ми зафіксували на кордоні за останній час. Однак, якщо брати певний термін, можливо, близько 3 місяців, то бачимо, що зараз організатори, які намагаються зробити переправлення людей через кордон, стали такими більш зухвалими, бо формують великі групи. На кадрах ви щойно показували крайній випадок, коли було затримано 48 порушників, яких водій спочатку збирав протягом руху до кордону по шляху свого слідування, зупинявся, по кілька осіб залізали до кузова вантажівки і, власне, затримали цей транспортний засіб за 3 кілометри від кордону. Фактично організатори намагаються максимально близько доставити такі великі групи в подальшому, або ж, знову ж таки, спробувати такою кількістю переправити осіб, або ж поділити їх на менші групи,
для того, щоб вони були менш помітними і пробиралися вже до лінії кордону. Бо, як правило, безпосередньо на лінії кордону або ж на підступах ми фіксуємо все ж таки невеличкі групи або поодинокі спроби осіб дістатися до лінії кордону і його подальшому перетнути. Але треба розуміти, що всі порушники, або навіть, скоріш за все, не всі, але переважна більшість з них, вони не є самостійними учасниками спроб незаконного перетину кордону. Бо вони звертаються до третіх осіб, до таких злочинних груп, організаторів, посібників, які обіцяють їм сприяння незаконному перетину кордону. За це беруть кошти, які суми можуть коливатися до 12 тисяч доларів, але є випадки, коли ми вже спілкуючись з затриманим, вони повідомляють, що платили там по 18,5, по 20 тисяч доларів. Ну і фактично прикрість в тому, що люди готові збагачувати злочинців, натомість також порушують українське законодавство замість того, щоб загалом підтримати Україну і сили оборони нашої держави. Пане Андрію, давайте коротенько нагадаємо, що відбувається з тими, кого затримали при таких спробах. За спроби незаконного перетину кордону передбачена адміністративна відповідальність. Ну, це якщо ми говоримо, коли вони намагають зелену ділянку кордону. Це, як правило, штраф, і рішення виносить суд, куди ми передаємо матеріали. Щодо організаторів, то за це передбачена кримінальна відповідальність. І вже, якщо не помиляюсь, близько 550 груп викрито прикордонниками разом з іншими правоохоронними органами. Саме тих осіб, які намагалися налагодити такий незаконний бізнес і переправляти людей через кордон. Ще раз нагадаю, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність передбачена порушникам також, якщо вони використовують підробні документи, або ж якщо вони намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Такі дії, як правило, відбуваються в пунктах пропуску. Ну і, власне, коли ми викриваємо або підробки, або коли ж йде спроба підкупити інспектора, то про таких осіб ми інформуємо співробітників поліції, інформуються наші підрозділи внутрішньої та власної безпеки для того, щоб в подальшому ця людина понесла відповідальність згідно норм чинного законодавства. Пане Андрію, і маючи можливість з вами поспілкуватися наживо, хотіли ще запитати і про те, яка зараз ситуація з диверсійно-розвідувальними групами ворога. А зараз, за останній тиждень, можливо, більше ми можемо дати інформації, які є тенденції зараз, чи збільшуються ці, навпаки, можливо, зменшується їх кількість і їх намагання проникнути на територію України. Ну, загалом за останній період активність ворожих ДРГ, вона поступово зменшилася, не було такою активною, як це було раніше. І якщо, до прикладу, певний час назад найбільша активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп проглядалася по Сумській області, ми завжди говорили про те, що загроза від диверсантів нікуди не зникає і по напрямку Чернігівської області, і по напрямку Харківської. І один із крайніх випадків був саме за межами Сумської області, але знову ж таки їхня активність зараз не така велика, як це було раніше. Навіть кількість боєзіткнень значно менша, хоча ворог нікуди не зник, ворог не припинив здійснювати свою диверсійну діяльність, це в тому числі пов'язано з тим, що групи намагаються заходити на територію України з метою відстежити розташування сил оборони нашої країни, здійснити інші диверсійні дії, навіть не вступаючи в боєзіткнення з нашими підрозділами. Ну і також вже останнє запитання, але про кордон з Білорусі. Вчора була заява Лукашенка про те, що начебто вони перекидають, стягують сили. Ви вчора моїм колегам казали про те, що зараз ви нічого не фіксуєте. Це було станом на вчора, на вечір. Станом на сьогодні, на ранок. Яка є інформація і чи є певні оновлення?
постійно, і вчора, і протягом всього часу цієї війни, яку Росія розв'язала проти нашої країни, зважаючи, що Білорусь підтримує країну-терористку, за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки. Чергова заява Лукашенка про те, що він перекидає війська на напрямку кордону з Україною, бо він вбачає якісь дії, які здійснила Україна проти Білорусі. Ну, фактично, це знову ж таки підігрування Росії, бо ми розуміємо, Білорусь продовжує залишатися під впливом Росії, діє і вчиняє ті дії, які просить або ж вимагає від Білорусі саме країна-терористка. Тому треба тверезо дивитися на цю ситуацію. Звісно, що якщо ми будемо фіксувати вже предметні дії, предметні кроки, що буде здійснювати Білорусь, тоді будемо вже власне реагувати, щоб і посилити наші кордони, хоча за весь час війни ми продовжували нарощувати і обороноздатність нашого кордону безпосередньо, і, власне, прикордоння для того, щоб всі складові сили оборони мали можливість відбити будь-яку атаку. На даний момент ми також не фіксуємо, що якісь підрозділи були перекинуті вже на лінію кордону з нашою країною. Скоріше за все, цього може і не відбутися, а залишитися, як і раніше, на рівні заяв, якими любить розкидуватися Лукашенко і інші посадові особи цієї країни. Пане Андрію, дякуємо дуже за оновлену інформацію, те, що ви сьогодні зранку змогли долучитися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.